Урочисто у камінному залі Закарпатської ОДА відзначили державними та обласними нагородами найкращих у своїй галузі закарпатців. Почесне звання «Заслужений лікар України» присвоєно лікарю, судово-медичному експерту Закарпатського обласного бюро судово-медичної експертизи Югасу Віктору Карловичу. Подякувати в першу чергу це своїй сім'ї, яка на довго ми до цього йшли, і вона мене підтримувала на цьому шляху, а також колектив Закарпатського обласного бюро судово-медичної експертизи, тому що ця нагорода є нагорода цілого колективу Закарпатського обласного бюро. І мені дуже приємно, що держава, скажімо так, обратила велику увагу на експертизу судово-медичну і нагородила цією нагородою одного із робітників. Ще наш великий Григорій Сковорода, один із тих світочів, з філософів, казав: «Роби те, до чого природжений». Я вдячна долі, вдячна своїм батькам, своїй сім'ї, що я саме цим займаюся. Те, напевно, на що народилася. А вже наш сучасник Богдан Ступка казав: «Роби все чесно і з душею, з любов'ю, і твоє до тебе прийде». Я думаю, що це саме сьогоднішній день є підтвердженням цього. Орден за заслуги 3-го ступеня, народний артист України, заслужений вчитель України, заслужений лікар України, заслужений працівник освіти України. Такі державні нагороди отримали закарпатці за значні особисті внески у розвиток країни. Наша школа дала генія такого молодого, значить Фречка Валентин, він в минулому році закінчив школу, а зараз є студентом університету імені Шевченка, займається знову ж таки науковою роботою. Цей хлопчик, юний хлопчик, об'їхав і прославив не тільки Сокирницю, а район, область і всю Україну, можна сказати, на цілий світ. І ось недавно він мав інформацію, що він знову повернувся із Кенії, де там приймав участь вже по висвітленні своєї роботи. Тому у цьому році також маємо вчительку французької мови, яка зайняла на всеукраїнському конкурсі «Вчителі року», друге місце, який проходив в Одесі. Маємо призерів постійно діточок. Почесними відзнаками облдержадміністрації за заслуги перед Закарпаттям нагородили директора Національного природного парку «Синевир» та директора Берегівського лісгоспу. Це заслуга, в першу чергу, колективу Національного парку. Нам вдалося за останні роки провести відновлення музею лісу і сплаву. Цей об'єкт поки ще не закінчений. Надіюсь, що в цьому році виділено фінансування і буде закінчений. Ну і хотілося б так сказати, що на території Національного парку діє реабілітаційний центр «Бурого ведмедя», а також реабілітаційний центр «Рижих птахів». Це вже два об'єкти, які є, можна сказати, родзинку Закарпаття. Маю на увазі в плані туристично-рекреаційної діяльності. Також озеро «Синевир», сфагнове болото «Глухання» і «Дике озеро». У нас раціональне розкрижування деревини. Тобто ці дрова, котрі ми колись спалювали, на сьогоднішній день ми їх реалізовуємо, переробляємо у доску. Оце основне досягнення нашого Берегівського лісгоспу. Вони дійсно дуже багато працюють у своїх галузях, тому ці всі відзнаки цілком заслужені. Президентські відзнаки, нагороди і почесні звання були підписані ще Петром Порошенком, але від того вони не втратили свій найвищий статус.